Я вважаю, карантин не потрібен. Дітки були в садику, дітки були в школі, вони були в одному колективі. Зараз вони болтаються по городу. Я думаю, що потрібно, навіть якщо це збереже пару життів. Карантин, звісно, потрібен, да, але временний. Но лучше всего это предостеречь это все, да? Прежде всего, это безопасность детей наших. Поэтому лучше пускай детки, конечно, посидят дома. Місто живе своїм звичайним життям. Ну, я вважаю, якщо нема такої необхідності, то можна було його і не об'являти карантином. Карантин відмінили, але ж люди будуть збиратися разом, діти десь їхні будуть також знаходити, спілкуватися. Як мати і майбутня мати, вважаю, що це необхідні міри. І краще перестрахуватись таким чином. На мою думку, карантин потрібен був. З точки зору, щоб не розповсюджувався даний вірус. Важко з навчанням в школах і в навчальних закладах. А з таким карантином, тренділі, це взагалі позабуваються.